Ми спілкуємося із Михайлом Дідухом, співорганізатором форуму кар'єри та освіти. Доброго вечора вам. Пане Михайле, скажіть, от у Франції, до прикладу, ще з 60-х років так університети і бізнес співпрацюють. Чому в нас в Україні це дотепер якась диковинка? Чому хто не йде до кого на зустріч? Університети до бізнесу чи бізнес до університетів? Ну, я показую практика, вся Європа та весь світ, зрештою, цивілізований світ, практикує саме таку співпрацю між бізнесом і освітою, оскільки бізнес завжди відчуває, які тенденції ринку, які напрямки, яка потреба в кадрах буде через 3-5-7 років. І, відповідно, вони диктують освітянам, кого потрібно, яку кількість яких кадрів і фахівців потрібно готувати. Нас, на великий жаль, де більше, скажімо, перевагає престиж професії, та і шкода, але величезна кількість юристів, величезна кількість економістів, і діти, які закінчують виші, потім залишаються на вулиці, або бізнес починає їх переформатовувати на свій лад. Йдеться про таке, що там забудьте про те, що ви вчилися до цього часу, тепер будемо жити по-новому. Дійсно, дуже багато лекцій, багато конспектів, так багато такої сухої теорії, дуже мало практики, тому що в Європі це зовсім не так насправді відбувається. Давайте послухаємо цитату, як власне своїми враженнями від закордонної освіти ділиться студентка, яка власне там навчалася. Послухаємо. Освіта в Європейському Союзі не націлена на повторення студенту викладу думки викладачем, а на самостійний пошук та вироблення власної думки стосовно того чи іншого питання. Всі завдання дають з метою отримання конкретних практичних навичок. Це підготовка професіонала до умов життя. Ну, це вже давно не секрет, так що в першу чергу цікавлять не теоретичні знання, які можна прогуглити, а в якісь реальні практичні вміння. От бізнес говорить про це університетам, вищим закладам освіти. Ну, такі заходи відбуваються, та, але вони якось так відбуваються поодиноко і точково. На загал це не виноситься. Є окремі навчальні заклади, які роблять в себе подібно такі міні-заходи на кшталт того, що відбувається зараз у Львові. Вони, скажімо, там мають вузьке коло бізнес-структур і собі зустрічаються від часу до часу і обговорюють якісь такі речі. На загал це не виноситься. І окрім цього, є навчальні заклади, які абсолютно таких речей не роблять. Тому ми організували такий єдиний фундаментальний майданчик для того, аби об'єднати бізнес і освітян, аби ті, хто практикують це, показали, поділилися на практиці, як вони це правильно роблять, як ключово, куди ключово потрібно рухатися. Ну і зрештою, хтось для себе міг почерпнути досвідом, хтось поділитися і зрештою, можливо, переформатувати своє бачення, то як і відійти від того, яким вони шляхом рухалися до сьогоднішнього дня. Це дуже часто говориться про те, що не тільки якісь практичні знання, так, потрібні, практичні вміння, але і комунікаційні навички. Зокрема, в IT дуже багато про це йдеться. Давайте послухаємо зараз цитату роботодавця про те, от його думка, що основне, на що він звертає увагу при наборі на роботу. Перш за все, це комунікаційні навички, нестача яких відчутна уже на співбесіді. По-друге, це самопрезентація. Наша освіта не вчить, як себе правильно подати. Третє, це самоорганізація, уміння розподіляти свої задачі, делегувати, а також, що дуже важливо, тримати баланс між роботою і особистим життям. Ну, в чому проблема взагалі? Тобто, ну, це якісь такі насправді звичайні прописні істини, які, ну, можна прогуглити елементарно. Чому університети настільки далекі від таких очевидних речей? Вони ніби просто навмисно закривають очі і вчать так, як їм зручно, а не так, як це студенту потрібно і бізнесу. Адже страждають всі. Студент не може працевлаштуватися, бізнес не має працівників, мусить якось прилаштовуватись, перекваліфіковуватись. Університети якось, ну, ніби відсторонились від цієї проблеми. Ну, я би не звинувачував так категорично університети чи навчальні заклади, оскільки ситуація трошки глибша. Дуже часто батьки вирішують за дітей, куди їм йти вчитися, який фах обирати, та, і ставлять просто дитину перед фактом. На сьогоднішній день ми якраз сьогодні обговорювали на одній з панельних дискусій молоде покоління Z, яке хоче волі, яке має інші погляди на життя, та, і спілкуючись з студентами і батьками, які обирають майбутній фах, сидиш, спілкуєшся разом, коли є батьки і діти,
і бачу, нема розуміння. Та? Спілкуєшся окремо з батьками, батьки кажуть, та у нас от престиж має бути отак, отак, отак. Спілкуєшся з дитиною, і дитина каже, я не можу бути економістом, я гуманітарій, я в театр хочу. І дитині насправді треба давати право вибору, право волі. І вона повинна, скажімо, собі сама таку топтати стежину життєву. І тому і так і виходить, коли дитина йде туди, куди її відправляють батьки, вона в більшості випадків або ходить на пари, або не ходить на пари, та вона їй подобається та спеціальність, або не подобається цей напрямок. І відповідно звідси і йде таке. Якщо дитина десь пропускає якісь моменти під час навчального процесу, то потім і є оцей вакуум під час співбесід з роботодавцями. Пане Михайле, а що робити тим, хто з фахом оприділився, так, але кому бракує от власне знань і вмінь, які йому дає університет? Дуже багато натрапляла в інтернеті на такі статті, де взагалі от успішні люди кажуть студентам, так, молодому поколінню, залиште університет, вам це не потрібно, краще працювати місяць, два-три кур'єром в сфері обслуговування, це дасть вам більше знань і більше перспективи в майбутньому, ніж рік чи два просиджування в університеті. Це насправді страшно, що хтось це читає і, можливо, сприймає як якусь так постанову до дії і дійсно залишає освіту. Ну, але що тоді робити в такому випадку? Ну, насамперед, бізнес повинен активно включитися в процес навчальний. Ще з шкільної лавки вони повинні якісно працювати в таких профілітаційних напрямках, вони повинні якісно відбирати і вже допомагати студенту, як правильно рухатися, в якому керунку, в кого які здібності і так далі. Зрештою, вони повинні диктувати і закладам профтехосвіти, і закладам вищим навчальним закладам те, що які кадри їм повинні бути, які тенденції ринку, що вимагає ринок, як потрібно змінювати програму, тобто не можна готувати зараз якісного фахівця по програмі там 20-річної давності. Це очевидні речі, тому це потрібно кардинально змінювати і дуже швидкими темпами, тому що студент розуміє це, батьки розуміють це, тому відправляють дітей на навчання за кордон, аби вони якісно отримували освіту. А на превеликий жаль, потім ми стикаємося з тим, що світлі голови виїжджають і бояться повертатися в Україну. Дякую вам, пане Михайле. Це дійсно дуже серйозна і велика проблема для нас, для України. Дякую за цікаву розмову. Гостям, нагадаю, з нами був Михайло Дідух, співорганізатор форуму «Освіти та кар'єри».